Цвіте терен, цвіте терен, а цвіток падає, то в любові не знається, ой, горя не знає. Та руки саме плетуть, намагаємось думати про щось хороше, щоб наша енергетика потім передавалася далі і захищала. Швидко, із піснею та позитивом. Так працюють павучки Дніпра. Шостий рік поспіль вони плетуть маскувальні сітки для українських воїнів, які боронять кордони держави на Донбасі. Основний кістяк павучків збирається щосуботи на базі полку «Дніпро-1». Працюють по 5-7 годин. Їхні сітки на фронті потрібні для маскування позицій, техніки, особового складу війська. Це робить наших захисників менш помітними від ворожих снайперів, адже наразі найбільше втрат несемо саме від снайперського вогню. У нас сітки постійна потреба йде, у нас є черга, яку ми пишемо в журналі, там періодичність, кому ми відправляємо, куди ми відправляємо. І ця черга, на жаль, не закінчується, вона тільки має тенденцію на зростання. Наразі павучихи перейшли на плетіння зимової сітки. Яскраві кольори поступилися більш спокійним. Роботи багато, тому ті, хто не може прийти у суботу, приходять, коли зручно. Серед тижня у вільну годинку на базу полку «Дніпро-1» завітала волонтерка Катруся. Шостий рік вона допомагає армії. Я люблю Україну, я не можу сидіти і бути байдужою. Ось так. Я маю допомагати, бо війна, я не можу бути на фронті, але я допомагатиму в тилу. Не перестрибувати стрічечкою через 3-4 вічка, тільки 1-2. Якщо будуть ходи великими, то сітка буде чіплятися і врешті-решт вона покривиться і всі стрічки з неї вистрибнуть. Ми запрошуємо всіх. Всіх, кому не байдужа Україна, хто може допомогти, хто хоче допомогти, приходьте до нас. Війна познайомила Катю з її чоловіком Сергієм. Уроженець кримської землі, він переїхав на материкову частину країни навесні 2014-го. Після початку російської агресії на Донбасі пішов добровольцем у полк «Дніпро-1». Вона, художниця за освітою, почала через соцмережі продавати свої роботи та віддавати гроші на потреби армії. Побачивши роботи Каті, Сергій вирішив купити одну з її картин. Коли я приїхав забирати цю картину, ну, уже когда созвонились, все, получается, стоишь возле этого дома, где мы договорились, звоню, а напротив там как раз тоже девушка там стоит, и у нее сработал телефон. И я ей говорю, не поднимайте трубку, это я вам звоню. Она меня смотрит такими глазами. Я же ж не знал, ну, как она выглядит. Я думал, это она и есть та художница. А далі були нескінченні дні, коли він воював, а вона молилася. За нього та всіх захисників України. І коли Сергій повернувся з фронту, зважився зробити коханій пропозицію. Коли робили предложення, було все-таки чувство страху? Несмотря на те, що воїн і... Ну, це как бы совсем разные вещи, самые разные чувства страха, или как сказать, это не тот страх. Ну, конечно, немножко было боязно и в том плане, что... Что я роблю? Ну, не то, конечно, что я делаю, а именно начать разговор и такое. Ну, как бы... А так... Я уже был тогда настроенный, и как бы я был уже готов, что вот я скажу это именно. Ну, вернее, ну, в общем, поговорю с родителями с ее. Шостий рік поспіль вони борються за нашу незалежність та єдність. З вірою в те, що щодня наближають день нашої перемоги, яка обов'язково принесе Україні такий довгоочікуваний мир. Юлія Мельниченко, Дарина Ланевич, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».